Війна не пройшла повз роботу фермерів у тилу. Зокрема, і на Житомирщині, де ферма із молочним напрямом виростила і доглядає майже 2000 корів. Працювати стало важче. Втім, утриматися на плаву допомагає бажання зберегти господарство, яке роками розвивалося і розбудовувалось. Як працює ферма під час війни, дивіться у сюжеті наших колег. Тут живуть близько тисячі дійних тварин, а загалом вдвічі більше. Кожна корова має свій номер та електронний чіп. Його щитує спеціальний сканер. Це дає змогу контролювати надої і збирати інформацію. Для нашого комплексу потрібно заготовити грубих кормів, наприклад, силосу кукурудзяного. Потрібно біля 15 тисяч тонн силосу кукурудзяного, а також біля 7 тисяч тонн сінажу жита або люцерни. Також біля 2000 тонн сіна. Заготовляють багато корму власними силами. Мають землі, де його вирощують, але цього замало. Покупні корма, різні там концентрати, макухи соєві, шоти соняшникові. Це також для власника є проблемою його дістати, щоб забезпечити повнораціонний корм для даних тварин. А в ціні це здорожчало? В ціні це здорожчало, але молочна продукція не росте в ціні, як би хотілося. Щоб викрутитись на ферму, закупляють корми навіть із Полтавщини та Кривого Рогу, каже зоотехнік. Підвищили ціни і на вартість обов'язкових вакцин та вітамінних добавок для тварин. Такі підприємства, які є на території сіл, вони забезпечують не тільки робочими місцями, але й розвиток самої територіальної громади і цим самим розвивають якийсь рівень достатку суспільства, де вони працюють. Олександр Фролов – переселенець із Херсонщини. Раніше працював у різних сільських господарствах на півдні України. На новому місці відповідає за відтворення тварин. І навіть цей процес нині здорожчав. Ферма завозиться з-за кордону, підбираються бики під наше стадо. Імпортні товари, вони підв'язані під курс, так? І, звичайно, вартість їхня вся здорожчує, ну і відповідно курсу. Тому є, звичайно, здорожчання. Вартість схеми синхронізації, ну, по-моєму, зросла до півтора рази. Віктор лікує і вакцинує телят, стежить за їхнім раціоном, надає допомогу коровам під час пологів. Ціни зросли на ветпрепарати мінімум на 10-15%, говорить він. Ми випоювали тварин сухим молоком, а як почалася війна сухого молока, скажімо, ціна піднялася дуже таки високо, і тому потрібно було передивитися, як нам правильно зробити, щоб тварин випоїти вже таким цільним молоком. За рік, каже голова ОТГ, підприємство сплачує до 2 мільйонів гривень податків. Фермер дає роботу майже 200 людей і допомагає ЗСУ. Олег Антонович не забуває, а наших захисників, які на сьогоднішній день воюють. Він недавно, буквально місяць-півтора назад, купив для ЗСУ, для наших захисників машину передав. Сам дзвонить, що треба, що треба, їжа, одежда, бронежилети. Це підприємство не зупиняло свою роботу ні на день. На випадок відключення електрики, кажуть, тут мають власний дизельний генератор, від якого на комплексі все працюватиме. Юлія Синільникова, Віталій Синільников, 5 канал. Якщо не встигли подивитися в ефірі або хочете передивитися якісь із наших сюжетів, всі наші матеріали доступні на нашому YouTube-каналі. Не забувайте підписатися на YouTube 5-го. Тоді всі оновлення будуть для вас першочерговими.